там было отверстие размером с ладонь. И получается, видел, как бьется его сердце. Ты, Женя, бути курточки, сдиркают кули. А я подхожу, и тут близнюки лежат. Из пулемета, из автомата. Ну, стрельба такая вот. А в чем был Богданчик? Богданчик уже вид. Ось он. Це речі моїх дітей, яких застрелили 14 березня. Смотрю, там. Хто, хто говорить? Валентин говорить, яким що. Ось тут лежав Валічек. Голови не було. Мозги отут от були, отак от лежали. Це російські війська, це ненависні нам ворожі війська. Це невелике село Мохнатин, яке знаходиться за 15 кілометрів від Чернігова та близько 35 від білоруського кордону. Тут 14 березня російські військові жорстоко розстріляли трьох цивільних, беззбройних, молодих хлопців, які просто йшли по вулиці свого рідного села. Братів-близнюків Богдана Євгена Самодіїв та Валентина Якимчука. Вони були найкращими друзями. По хлопцях був відкритий просто шквальний вогонь. В них стріляли із гармати, автоматів, кулеметів. Внаслідок чого один із хлопців був жахливо понівечений. Про це свідчить ряд доказів та свідчення очевидців, які відшукала Радіо Свобода. Валентину Якимчуку було 18 років, а братам-близнюкам Богдану та Євгену Самодіям по 17, неповнолітні. Віщі пахнуть їми. Не можу надихатися. Женя народився в 9, а Богданчик 9.01. А вони близнюки, дуже тяжко їх було ростити. Якщо один заболів, то через два дні боліє другий. Вони завжди були разом, завжди, кругом. Вони були дуже-дуже ласкаві, дуже заботливі. Я розлічала, дідусь поначалу не розлічав. Коли вони заходили, він перше, що питав, ти хто? І в школі так само. Це Женя. А Богданчик, де? А Богданчик? Ось Богданчик. І Женя завжди за Богдана кругом заступався. Він завжди його по житті тримав. Вони одне одного чувствували. І разом ми загинули, прийшли разом і пішли разом. Колона йшла, впереді йшли БТР. БМП и БТР, это конвой, три, это сам. На БТРах бойцы сидели, русская колонна, они с кругами белые были, на них маркировка. Только ушла головная колонна туда вперед, и начинается стрельба с пулемета. Ну, не знаю, автоматные гильзы были, но они как таковые на этом фоне, они почти не слышно были. И дві очереди з пушки. Он має вікно. Ну скільки тут? 500 метрів. І дивлюсь у вікно, і наблюдаю, і бачу, Валічек перебігає із пушки. Я не повірила. Я думаю, ну просто так прямо стрільнули. Ну не можна ж у людей. А тоді бачу, ці два, Женя і Богданчик. Вони ось попут самим тим отак бігли з поднятими руками бігли. Вони улибались, ну вони думали, що ось ми біжимо, ось ми. І ви не посмієте. І тут такі, значить, того вже давай добивати там далі Валіка, а слідуючий останавлюється із пулемета, із автомата. Я подумала, що це, ну може по ногам, ну може по головам, ну я ж не могла подумати. Вони так висунулись, ну до половини, і з пулемета. Із пулемета, із автомата, ну, стрільба така от. Видно було, що діти, видно було. І вони ж отак підняли руки, навіть ще лежали з піднятими отак от руками. І потім вони бігом пулею ж і рванули, вже не сюди повернули, а прямо.
А ми давай бігом, бігти, син, бігом, аптечку, жгути, все, ми давай бігти, спасати. З пушки лежали гільзи, а з правої сторони лежали, ну, розсип пулеметних гільзи. Ну, потім посчитали, як з пушки було 17 гільз, це 30-й калібр. Це ось ті самі гільзи від набоїв калібру 30 мм, про які говорить Микола Мельник, і які були знайдені на місці розстрілу хлопців. Радіо «Свобода» отримала ці фото від Чернігівської окружної прокуратури. У верхньому ряду ці ж самі гільзи, а поруч з ними гільзи від набоїв калібру 5,45 та 7,62 теж знайдені на місці вбивства. Навіть візуально можна побачити різницю у вогневій потужності між цими набоями. 30 мм, як нам розповіли військові експерти, це дуже потужний боєприпас. Загалом він використовується для ураження бронетехніки, захищених укриттів, повітряних цілей. На цьому відео чітко видно, що залишається від звичайної цивільної автівки після того, як російські військові розстріляли її із 30-мм гармати. Тож факти та свідчення очевидців вказують, що по трьох хлопцям стріляли також із потужної 30-мм гармати, яка була встановлена на російській бойовій машині. Це й пояснює, чому один із вбитих, Валентин Якимчук, зазнав жахливих травм та був понівечений. Ось тут лежав Валічек. Що я побачила? Голови не було, мозги отут от були, отак от лежали, нога перебита, бедро отак от торчало, голова тільки так, ну, задня часть, отак він, ніц, короче, лежав. І отут горіло вже вокруг все горіло. Погода була така суха, ну, і воно вже горіло. Оце ось брали землю, це ми мозги, ну, закопували, от. В общем-то, ну, вже понятно, що Валічку нічого вже не поможеш. Ми підбігли вже, фельдшер наша, і ми взяли, єдине, це його голову в полотенце, бо нічого було збирати. І так ми і хоронили. Ну, ми тут усі чуть із ума не посходили, бо це нереально. Його сестра тут як вищала, ми думали, вона не виживе. Мама, з Новим годом! З Новим роком! А тут, короче, остановка, а вот там мой дом. Вот это вот. И Валентин. И всего держи. Только и сам держись. Так, уберите собаку, он меня сейчас расцарапает. Так а куда убрать? Валик. Посмотрел, что там лежит Валик. Я к нему уже не стал подходить. Потом я начал помогать Жене и Богдану. Женя лежал вот здесь вот так, а Богдан вот здесь вот так. Начал помогать Жене, потому что у него было очень тяжелое ранение. Но я разорвал на нем одежду, и там в районе мечевидного отростка там было отверстие, ну, размером с ладонь. И получается, видел, как бьется его сердце. Ну, я, конечно же, наложил ему там панад... Ну, там жгуты некуда было налаживать, потому что расстреливали на убой. То есть ни по ногам, ни по рукам, вот. Так. В общем, все, что я мог сделать, я понимаю, что Жене я ничем не помогу. Я ему просто вот эту рану его бинтом заложил, кое-як завязал, и все. И вот Богдану уже только начал помогать. У Богдана было ранение, ну... Не особо тяжелое, только с автоматического оружия, ну там или 5,55, или 7,62. Ну, факт в том, что не вот так, как Валика или Женю. Я у него спросил: Богдан, вы отворачивались, поднимали руки? Он говорит: да, мы отвернулись и подняли руки. Богданчик ще говорив. Говорив, він ще був при пам'яті. Сильно він переживав за другого братика, що в ній вже зв'язок близнюки дуже великий. Як там Женька? Як мій братик? Кажу, нічого. Він питався ще припідніматися, що голову припіднімав і плечики припіднімав. Ми йому не давали. Кажу, ні, ти лежи, ти не вставай, ти вже ж полежи. Я здалеку побачила, що лежать діти. І коло них тут багато людей. А потім мені сказали, Богданчик живий.
вези його в лікарню. Погрузили цю машину. І остались сліди крові. Він попросив Міша, їдь зі мною. Мости позривались. Ми їхали полем через болото. Тоді лісом виїхали на Масани. Ми почали їхати вести його до лікарні, до дитячої. Все время повторював, що мені погано, мені погано. І на кожному блокпосту нас зупиняли. І я мусила вилазити з машини, відкривати машину, показувати. Що там ваш син? Так. Да. Об'ясняти, куди ми їдемо, чого. У нас з собою все, що було, тільки бутилка води зі льдом. Ну, я йому смерлить сидів, там по пару капель, коли він просив. Ну, ми з Богданом розмовляли. Несколько раз я його приводив в сознание, ну, 4-5 раз. Ну, это вообще, ну, друзья, друзья. Ну, я не знаю, ну, с детства с ними, ну, кто они мне были, ну, реально как браты, что ли. Почти под город мы приехали, я так скажу, там, ближе к объездной. И Богдан уже умер к этому времени. Но мне тетя Ксения сразу говорить не хотела, что он умер, потому что он когда умер, она начала очень часто спрашивать, что там Богдан. И он перед смертью еще поднял руку, ну он получается лежит, я на коленях лежу возле него, он попросил мою руку, сжав ее так, как мы обычно приветствовались и прощались, и все, он выдохнул. Машина їхала і збила сову. Ми на другий день поїхали від лікарні, її відвезли. Вони мене попросили. Через 5 днів вона померла, то вони 3 дні ходили, плакали. І казали, мама, ну чого, ну чого? Ми вже до неї привикли, чого вона померла? Ах, мій бодечко, мій Женечка. Пойду и обнимаю вас. Треба, чтобы вся их нация прочувствовала, как это важко терять детей. Я хочу, чтобы они жили до 100 років и каждый день принимали такие муки, чтобы каждый рік самі дорогі люди від них уходили, і вони чувствували цю боль. Убити його – це дуже для нього буде легко. А треба, щоб вони це все прочувствували. Так вони не поймуть нічого. Бог їх все одно накаже. Так, як посчитає нужним, так і накаже.